Вітаю на моєму каналі. Наступна тема цікава моїм підписникам найбільше. Хоча в мене є думка на цю тему, але все ж, вона не є об'єктивною. Треба зробити випробування. Отже, чи збільшиться FPS в іграх, якщо використовувати різні оточення чи легкі віконні менеджери? Як на мене, вплив буде мінімальний, але все ж, треба перевірити. В ролі піддослідного сьогодні виступить KDE та GNOME, як найбільш відомі середовища. Також, з моєї точки зору, було б неправильно оминути XFCE, адже це одне з найлегших середовищ. Принаймні, така думка побутує серед користувачів. Серед VM я обрав DVM, оскільки він вже налаштований на моїй тестовій системі. Ну і він теж славиться своєю швидкістю. Якщо він не дасть приросту, то інші VM і поготів. Але DVM – це представник X11, тому я взяв ще Hyperland як представника віконних менеджерів на Wayland. З оточеннями розібрались. Тепер ігри. Думаю, буде недоречно брати багато ігор, тому взяв дві. Хотів три, але не забігаймо наперед. Це Cyberpunk та Outer Worlds. Якоїсь логіки тут немає, вони просто вже встановлені на моєму комп'ютері, тому нічого видумувати не став. Думаю, цього цілком досить, щоб зробити адекватні та об'єктивні висновки. Детальні параметри системи ви можете зараз бачити на екрані. Показники знімалися через програму моніторингу MangoHut. Запис вівся програмою OBS, ну окрім GNOME. Там екран захоплювався вбудованими інструментами. Ці програми мають вплив на показники, тому показники, які ви бачите, не враховувалися. Переходимо до аналізу отриманих результатів. Перша гра буде Cyberpunk. І давайте одразу по суті. Бо я тут міг з поважним обличчям тут такий почати затирати вам, що DVM такий класний, вирвався вперед, але ні. Технічно він перший. Але якщо подивитися на картину здалеку, то стає зрозуміло, що це просто статистична похибка. Різниця з трьох забігів в різних оточеннях не перевищує трьох кадрів. Hyperland трохи підкачав, але це не впливає якось кардинально на результати. Наступна гра, Outer Worlds, теж показала такі ж результати. Різниця як в мінімальних, так і в середніх показниках FPS в основному не перевищує двох кадрів. Після цього я вирішив не витрачати свій час та не перевіряти третю гру. І так видно, до чого все йде. Тому переходимо до висновків. І хоча ігор було не так багато, але чітко видно, що оточення аж ніяк не впливає на роботу ігор. Тому використовуйте будь-що, що вам подобається. Грі абсолютно все одно займає ваше оточення 2 ГБ чи 500 МБ. Я й думав, що так буде, але все ж треба було переконатися. Тепер можна сказати на всі 99%, що профіту в іграх від використання того чи іншого DAE чи VM не буде. Навіть між Wayland та X11 немає різниці. Завершаються відео традиційно, згадуючи меценатів. Дякую, Велоріас, за підписку. Це взагалі вже який місяць. Вау, ти реально крутий. Дякую. А зараз час ставити коментарі, писати вподобайки та задонатити кілька гривень нашим захисникам. Звучить банально, але це важливо. До нових зустрічей!